Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі рада вітати Євген Івлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, рада бачити. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися. Слава Україні! Бажаю здоров'я вам всім глядачам. Героям слава! Ну що ж, будемо починати з ситуації на Донецькому напрямку. Буду цитувати зараз начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша. Він говорить про те, що ситуація там дуже напружена. Вчора окупанти масовано пішли у наступ. Дослівно цитую, приблизно з третьої почали масовані обстріли позицій навколо міста. З півночі, з півдня і саму промку також почали крити. Ближче десь до 5:36 ранку почали бити по місту. Великими силами росіяни вчора штурмували, для цього було використано десятки одиниць броньованої техніки, однак ЗСУ вже значну частину спалили. Так само Барабаш акцентує увагу на тому, що попереднім було озвучено, що 50 одиниць техніки пішло вчора в наступ, так, окупанти задіювали її. Але з огляду на те, скільки було підбито збройними силами, мова йде про 60 одиниць техніки. Це лише на цьому напрямку. І от Віталій Барабаш говорить про те, що досі жодного разу такого не було. Якщо ворог йшов в атаку, то він використовував 20-25 одиниць техніки. Про що це загострення, яке маємо зараз, може свідчити, і що означає сьогодні Авдіївка для ворога? Прошу. Я повністю підтверджую слова Віталія Степановича. Авдіївка знаходиться правіше нас кілометрів на 12, якщо по прямій, і саме цифри, які ви називаєте, напевно, це не вся техніка, яку вони навіть бачили. З лютого місяця наш підрозділ тримає смугу на Горлівському напрямку. Авдіївка трошки правіше нас. І от саме вчора ми розвідними БПЛА ситуацію спостерігали наступну. Тобто ми бачили техніку на глибині від нас 5-6 кілометрів. Спочатку думали, що ця техніка, можливо, піде в наступ на наш, але зрозуміли по динаміці та вектору їх направленості, що це все йде тихе-тихе, ну, пересуватися в сторону Авдіївки. Ми бачили там сонцепьоки, пушки, гаубиці Д-30, Д-20, САУ, танки, тобто безліч різноманітної техніки. І ми тільки спостерігали близько 50-60 одиниць техніки. Це та техніка, яка до них там ще не довезла кілометрів 10-12. От з лютого місяця я вперше бачу такий наплив техніки. І вперше з лютого місяця ми на позиціях дуже добре чуємо, коли в Авдіївці щось відбувається. Вперше з лютого місяця саме такий шквал, така кількість вибухів, така кількість звуків доноситься з Авдіївки. Тому я можу повністю підтверджувати і доповнити ось цим, що ми також вчора розвідкою спостерігали. Авдіївка для ворога. Дивіться, я можу тут тільки припускати, можливо, мого військового досвіду буде недостатньо, щоб сказати якісь там прям впевнені аргументи. Перше, це ворота в Донецьк. Якщо ви подивитесь мапу, то ви зрозумієте, що Авдіївка і Донецьк, вони там між ними майже можна і не відчути, скажімо так, проміжок, якщо на машині переїжджати, можна подумати, що просто переїхати там з якогось району в район. Це перша історія. Друге, про що я думаю, що ворог намагається загострити ситуацію на деяких ділянках фронту, щоб наше командування не перекинуло якусь кількість техніки чи особового складу на ті ділянки, де у ворога рветься, де у ворога трошки слабкувато з оборони, де наші побратими прорвали. Тому ось я бачу і припускаю, що може бути тільки такі дві причини. Перше, що це ворота, це вхід в Донецьк, які вони намагаються, що можливіше відкинути, скажімо так, наше військо. Друга причина, щоб не перекинути особовий склад на місця, де в них слабко, де в них рветься. Юрій Бутусов говорить, ну, припускає, говорить про те, що, власне, от битва за Авдіївку може стати навіть більш запеклою, ніж за Вугледаров зимку, яку ми бачили. Як ви гадаєте? Як ви ставитеся до такого прогнозу? Я скажу, що з точки зору військової науки він прав 100%, тому що Авдіївка набагато сильніше укріплена. Там з 14-го року не вгасали бойові дії. Це була одна з точок, де наші хлопці бетонували і будували позиції такі, щоб їх неможливо було там взяти штурмонути з одного разу. Тому з точки зору військової навали, кількості арти, кількості людей, то точно Авдіївка укріпленіша, ніж Вугледар. І тому і бої за неї будуть набагато більш запекліші. Це навіть не припущення, це я погоджуюсь з цим на 200%. Під Вугледаром свого часу була розгромлена 72-га бригада Збройних сил Росії. Ось знову, значить, цю бригаду кидають у бій. І третя штурмова нещодавно
публікувала відео, де взяла в полон командира, власне, підрозділу «Алга» цієї структурної ворожої бригади. Скажіть, будь ласка, що стосується Донецького напрямку? Які ресурси зараз там ворог задіяли? Наскільки професійні бійці? Хто ті штурмовики, які намагаються робити ось ці наступальні дії з боку ворога? Давайте дам коротеньку, але ємку відповідь з цього приводу. Не дуже доречно і нам трохи заборонено там називати номери підрозділів, з якими ми стикаємося, але переглядаючи Deep State, ви знаєте, там можна подивитися, які підрозділи стоять. Ось на, саме на, скажімо так, на ділянках, де я перебував, там і до нашого напрямку, де ми сьогодні, стоїмо, в 90% інформація та, що в Deep State, вона відповідає дійсності. Це перше, якщо кому цікаво, які підрозділи проти нас стоять. Друга історія стосовно їхньої якості, як ви кажете, я не раз казав про це таку тезу вашим колегам, повторю ще раз, я не дуже люблю цей міф про недолугість військових. Так, 72-ку там їхню розвалили, але вони її доукомплектували, закинули на інші напрямки, сьогодні вона знову знаходиться там на Донбасі. Історія в чому, розумієте, який би ти був там недолугий, та пройшов чи не пройшов навчання, немає кращої школи, ніж там, де твоєму життю загрожує безпека. Тому в таких умовах, яких вони є сьогодні, хочеш не хочеш, ти навчишся воювати. Тому і оборонятися, і контратакувати вони навчилися. Я ж кажу, тут не потрібно скидати їх там з рахунків і казати, що вони там, як знаєте, раніше їх називав там чечмобіки чи непідготовлені, чи так далі. Звісно, є більш якісь елітні підрозділи, які коли заходять, у них там точність попадання мінометів дуже сильно відрізняється, наприклад. Коли вони не зав'язують просто так якихось там провокаційних таких стрілкових боїв. Тобто видно, це видно, якби по риторики і по поведінки, так, що є і елітні, але таких там прям недолугих я не зустрічав, починаючи там в січні, я був на Луганщині, напрямок Макіївки, Дружелюбівки, сьогодні ось на Горлівському напрямку з лютого місяця. Я ще не зустрічав таких бійців там, супротивника, яких ми можемо назвати, що вони там шалено низької якості, не вміють воювати, нікуди не стріляють. Я ж кажу, вони також вчаться, і вони для цього також всі, скажімо так, умови для того, аби навчатися. Пане Євгене, наскільки зараз ворог посилив на лінії фронту використання безпілотників? Тому що ми, власне, по всій території України йде застосування так шахедів ледь не щоночі. Ми це чуємо, ми це бачимо. А от стосовно лінії фронту, наскільки тут нальоти дронів стало інтенсивнішими чи не стало, якщо беремо проміжок, ну, можливо, в 3-4 місяці останні? Я можу з вами поговорити саме про дрони-бомбери, дрони FPV, дрони камікадзе, як би їх не називали. Звісно, що я вам скажу, десь з червня місяця, напевно, ворог намагається використовувати, збільшувати кількість з однієї причини, бо вони самі дуже сильно почали потерпати від дронів FPV та дронів камікадзе, з якими наші хлопці, наші літуни, до речі, 2 години тому був тільки на навчанні, кожного дня, кожного тижня, кожного місяця намагаємося удосконалюватися, вчитися цій історії. І ворог від неї почав потерпати, почав використовувати у відповідь. Але щоб оцінити, наскільки якісно вони відповідають, до рівня наших пілотів і до рівня наших вражень їм ще далеко. Не просто там вони десь поряд, а їм реально ще далеко. Тобто з точки зору там виробництва, можливо, вони їх будуть виробляти швидше і більше. Але з точки зору навченості використання і якості, поки їм до наших пілотів далеко.